22 жовтня орієнтовно о 21-й годині вечора в одній з чернігівських багатоповерхівок, що розташована в мікрорайоні Шерстянка, пролунав вибух. Гучно, ти що? На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група Чернігівського управління поліції та вибухотехніки обласної поліції. Пізніше стане відомо, що у п'ятиповерховому гуртожитку вибухнула граната. Місцеві жителі розповідають, що вибух був доволі потужний. Чути його було не лише на другому поверсі, де, власне, відбувся інцидент, але й загалом по всьому гуртожитку. Олександр живе у кімнаті, яка розташована по сусідству з місцем вибуху. Чоловік розповів, що за лічені секунди після гучної детонації коридор заповнив густий та смердючий дим. По-видимому, якесь взривчате вещество пахнуло капітально, вроде як граната була. Чоловік одразу викликав на місце події поліцію. Утім, такі його дії викликали невдоволення вмовірного винуватця вибуху гранати. Парень, що ти там, яка поліція, в общем, такой возмущенный, но я видел, что он вроде как шатается. Мне так показалось, что он п'яний. Про те, що ймовірні винуватці вибуху гранати під час інциденту були на підпитку, свідчать не лише сусіди. У поліції заявляють, детонація сталася під час спільного вживання алкоголю двома місцевими мешканцями. Поліцейські встановили, що під час спільного вживання алкоголю двома місцевими мешканцями в помешканні одного з них стався вибух гранати. Внаслідок вибуху один з чоловіків отримав незначні тілесні ушкодження, йому було надано медичну допомогу на місці, від госпіталізації він відмовився. Ми намагались поспілкуватися з ймовірними винуватцями вибуху. Утім, дверей кімнати, в якій, за словами сусідів, відбувся вибух, ніхто так і не відчинив. Мешканці гуртожитку розповідають, що ймовірні винуватці вибуху вже не вперше стають причиною неприємностей для сусідів та й місцевих жителів загалом. Люди нарікають на неадекватну і агресивну поведінку, зловживання алкоголем, а також часті шумні посиденьки. Періодично місцеві мешканці вимушені викликати поліцію, аби вгамувати недобросовісних сусідів. Ну, вони ведуть себе неадекватно і... Почти хуліганські дії просматриваються, якщо не в адміністративному плані, то уголовщина точно там буде. Ну тут я бачу, що хлопці ходять такі неблагополучні. По-моєму, оте крило вони туди йдуть. Знаєш, хтось із друзів живе тут такий, що збирається. Весь етаж почти боїться от двоїх-троїх ліц, які там щось витворяють. Люди бояться до кухні дійти. Наразі відомо, що за фактом вибуху гранати в п'ятиповерхівці на Шерстянці відкрито кримінальне провадження. Триває досудове розслідування. Поліція розслідує обставини вибуху у рамках кримінального провадження. За частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України – це незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами.